Вітаю. Сьогодні на об'єкті будемо наносити, вірю я, шовковисну мату від виробництва компанії Файдал. Ну, будемо грунтувати Файдал тим грунтовочкою. Потім будемо наносити латекс оптимал. І сам лідер. Лідер у нас в базовій основі. Все поетапно вам покажемо і розкажемо. Ми приступаємо до грунтування стін. Використовуємо два рікарки, два сп'ятка. Акуратно, без крутьоків. Верх вже попередній був пройдений. Просто йдемо знизу вверх. При грунтуванні важливо, щоб не було жодного потоку воду на стіні. Вільвєт це не перекриває. Приступаємо до нанесення нашої фарби. Латекс преміум, білий колір. Фарба перший клас укривистості, другий на старання. В принципі, на підложку і декоративну фарбу вільвет вполне собі розуміється. Продовжуємо наносити наш вільвет декор. Стіни у нас прогрунтовані, профарбовані. Наносимо сам вільвет. Вільвет я наношу валютом темпо 15-м. Накатую рівномірний шар. Після цього беру шпатель і починаємо малювати місце. Так, ми закінчили наш об'єкт, вільвет базовий колір, глянцевий, це вже буде спальня.